Вітаємо в ефірі програма «Овертайм». Традиційно в цій порі про головні події на спортивних аренах області. Сьогодні у програмі у Вінниці та Бершаді Міжнародний день захисту дітей відзначили змаганнями зі спорту номер 1. Про своє олімпійське минуле розповідає керівник обласного управління спорту Сергій Чернявський. Ми думали дійсно про медаль. Нам потрібно було, ми працювали на ім'я. 250 дітлахів віком до 10 років взяли участь у футбольному фестивалі в Вінниці. Протягом 3 днів на полі центрального міського стадіону було проведено 247 ігор між гравцями 40 команд області, а також шостки Рівного і Черкас. Усі учасники змагань отримали призи та нагороди від організаторів фестивалю. За їхніми словами, попередні змагання зібрали 18 команд. У першому ж фестивалі взяли участь лише 9 колективів. Спортивним святом відзначили в Бершаді Міжнародний день захисту дітей. Центральна подія – турнір з футболу. Дводенний спортивно-розважальний марафон у Бершаді розпочався 31 травня. В останній день весни в райцентрі відбулися легкоатлетичні змагання і турнір з волейболу. Мали місце традиційні баталії шашок та настільного тенісу. Головними ж героями спортивного свята стали місцеві футболісти. Втім, спочатку у матчі за третє місце Вінницький Темп переграв команду Умані. Єдиний гол було забито з 11-метрової відмітки. Залишивши гостям бронзовий фінал, команда господарів вийшла на вирішальну гру. Суперники – однолітки з одеського Чорноморця. Грати проти одного з грандів вітчизняного футболу зазвичай важко, але що поробиш, глядачі на трибунах чекають лише перемоги. Грають юнаки два тайми по 25 хвилин. У першій половині зустрічі футбольний клуб «Бершить» двічі відзначається у воротах гостей. Не вспіли вщухнути овації, як одесити відповідають результативною атакою. На перерву команди йдуть за мінімальної переваги господарів. У другому таймі гра нервова та напружена. Незначною перевагою володіють одесити. Втім, господарі втримали рахунок. Кубок переможців залишається у Бершаді. Тренер Микола Юрійович Трутинський виграє турнір. Заслужили цю перемогу. Привітаємо наших переможців! Чи розраховував ви те на такий результат, що команда в другий раз поспіль виграє? Ну, я, звісно, розраховував, але два це вже досягли такого результату завдяки старання гравців. Скажи, будь ласка, ти, будучи капітаном команди, на якій позиції граєш? В центрі. Центральний хавбек. Чому ти таку позицію вибрав? Бо це саме, я вважаю, це саме тяжка позиція на полі, і я хочу старатися і досягати результату. Приємно перемагати в турнірі, бо закладено немало зусиль. Не тільки по турніру, а до турніру потрібно ще було підготовити дітей. Діти займаються майже щодня. Тобто приймаємо участь в різних турнірах, в різних змаганнях. Чемпіон стали чемпіонами області на шкіряний м'яч. Нещодавно були в Хмельницькій області, місто Теофіополь, на чемпіонаті України. От, зіграли одну ігру в нічию, другу програли господарям. Але ми, я вважаю, ми пішли на належному стані, через що сьогодні перемогли до нашому турнірі. І я так думаю, що ми не будемо зупинятися. У нас ще багато планів на цей рік. У нас є поїздка на міжнародний турнір «Місто Южний». Міжнародний турнір Королівства Данії, так що ми будемо працювати. Завжди гарні враження, коли грають школярі, це завжди гарне враження, в них велика жадоба до перемоги, в них велика жадоба бути першими. І, я дуже люблю дитячий футбол і цих
хлопці, які ми сьогодні побачили, завтра вони будуть ще старші, післязавтра вони можуть бути дійсно великими футболістами. Загалом Міжнародний день захисту дітей вперше дістав святом для майже тисячі хлопців і дівчат. Окрім спортивних змагань, були організовані також активні розваги для найменших. Олімпіада на рубежі тисячоліть у Сіднеї зібрала спортсменів із 199 країн світу. В Австралії наші співвітчизники здобули 23 нагороди, серед яких 3 золотих, 10 срібних і стільки ж бронзових. Одним сріблом наша країна завдячує збірній команді із велотреку, у складі якої тоді виступав нині голова Вінницького обласного управління із фізичної культури та спорту, а тоді спортсмен-олімпієць Сергій Чернявський. У велоспорт герой нашої розповіді потрапив майже випадково. Каже, хотів подивитися на справжні велосипеди. Проте в останній рік існування Радянського Союзу став майстром спорту вже не існуючої держави. Тоді йому було лише 15. Через 2 роки здобув звання майстра спорту України міжнародного класу. А велосипедів у спортсмена було багато і різних. Через рік після навчання в секції дали мені новий велосипед «Старшосе». Так називався він тоді, радянський, хоча харківського велосипедного заводу. Ну так воно і пішло, поїхало. Потім дали ще велосипед «Спорт», це вже вищого рівня він тоді був. А потім в 91-му році я завоював ліцензію на отримання велосипеда. Тоді в Радянському Союзі видавали по ліцензіям. Тобто було 470 ліцензій, на яких, ну, за рахунок яких видавали велосипеди нові. І от я тоді отримав цю ліцензію, мені дали новенький, взагалі класненький велосипед. От. І було цікаво. У 1998-му Сергій Чернявський у складі збірної команди став чемпіоном світу у Бордо. Перемога відкрила шлях на літні ігри у Сіднеї. На землі зеленого континенту українці приїхали виключно заради перемоги. На заваді стали не тільки сильні суперники, а й регламент змагань. Ми їхали за золотою медаллю. Ми були в надзвичайно гарній формі, тобто у нас не було ніяких. Ми приїхали до Австралії за місяць до Олімпійських ігор, проходили збір в Олбері-Вадонга. Дуже тяжко акліматизацію проходили, 10 днів були, ну просто вже навіть були такі мислі, що все пропало. Але потім, як переїхали до Сіднею, все стало зрозуміло, вже всі були готові їхати. І вже коли були пробні заїзди на треку, ми вже, в принципі, були впевнені в перемозі. Що завадило перемогти? Була така неправильна, незрозуміла формула заїздів, якої, до речі, зараз, після Сіднейської олімпіади, її відмінили. От як назло нам. Тобто в перший день проходить кваліфікація зранку, ввечері в цей же день проходить 1/4 фіналу, на наступний день ввечері в 8 годин був півфінал і в 8:50 вже фінал. Тобто між півфіналом і фіналом було всього-навсього 50 хвилин. А так для інформації, велосипедист, взагалі, в принципі, спортсмен, тільки розминка до виступу займає як мінімум 40 хвилин. 40-45 хвилин. Тому в нас не було часу на відпочинок для того, щоб вийти вже знову на трек. Для того, щоб нам попасти в фінал, нам в півфіналі попалась надзвичайно сильна команда, команда Великої Британії. І нам для того, щоб попасти в фінал, нам прийшлося встановити світовий рекорд. Ви розумієте, для того, щоб встановити світовий рекорд, треба трошки попрацювати. Тобто ми виклались на всі 100%. І дійсно, коли ми зійшли з велосипедів, з полотна зійшли, ну просто було відчуття, все, все закінчилось, нічого не хочу більше. А в той час збірна Німеччини їхала зі збірною Франції. І для того, щоб їм виграти цей півфінал, для того, щоб потрапити до фіналу, їм прийшлось показати, ну якщо ми показали результат 4:00, це світовий рекорд був, 4 хвилини 0 секунд, то вони проїхали за 4 хвилини 6 секунд. Тобто вони, ну так називається, вийшли в спину збірній Франції і просто доїхали, ну розм'ялися. Ну так воно називається. Тобто вони потратили набагато менше енергії для того, щоб потрапити в фінал. І коли ми вийшли вже в фінал, на фінальний заїзд, ну ми 3 кілометри ми їхали рівно.
просто рівно. І потім цього одного кілометра нам вже не вистачило, і ми програли 3 секунди. Отже, команда у складі Олександра Симоненка, Сергія Матвєєва, Олександра Феденка і Сергія Чернявського посіла почесне 2 місце. Вже наступного року українці практично в тому ж складі взяли реванш на чемпіонаті світу в Антверпені. Бронзові призери сідної англійці стали другими, німці лише треті. Про часи олімпійської молодості Сергій Володимирович згадує з теплотою, стверджує, цінності були іншими, а відтак і результати високими. Це те, чого не вистачає зараз в команді. Зараз якось більше діти, спортсмени, як би заробити гроші. Ні, ми про це не думали. Ми думали дійсно про медалі. Нам потрібно було, ми працювали на ім'я. Сварок ніяких ніколи не... Ні, ну були, звісно, там мілкі, але коли ми виходили на тренування, коли виходили на старт, все один за одного, і от тільки із-за цього досягли певного результату. Зараз цього чомусь нема. Для самого ж спортсмена Олімпіада у Сіднеї стала першою і останньою. На ігри до Афін Сергій Чернявський не пробився, після чого вчинив як справжній максималіст. Там так... Така ситуація сталася, що вже за 3 години до відльоту ми на цей час тренувалися в Італії, на зборах були, мені сказали, що я не їду, я вирішив краще вже кинути спорт якось з якимось результатом, а не їздити клоуном і показуватися, що так. Я вважаю, я зробив правильно, вірно і не шкодую. Своїм успіхам Сергій Чернявський завдячує наставнику Василю Михайловичу Пастернаку, зусиллями якого залишився у великому спорті. Нині справу батька продовжує син Сергія Володимировича Андрій. Останньому скоро виповниться 19, а відтак усе попереду. Дружина зробила куток нагород, там, кубки, медалі. Залишили спеціально для нього одну полочку в свій час. Зараз вона вже її мало, звісно, вже переходить до інші серванти. От. До речі, моя дружина також майстер спорту з велосипедного спорту. Тому він, як перша наша дитина, він бачив це все. І, да, ми його залучили, купили йому велосипед, якось його на тренування відправили. Ну так воно пішло, поїхало, і тепер він, нема в нього іншого шляху, як займатися велоспортом. Призер Сіднею стверджує, їхати на Олімпіаду лише заради участі не варто. Кожен спортсмен зобов'язаний боротися за честь країни і престиж нації. А де є справжні зусилля, там будуть і перемоги. Про нові події на спортивних аренах області у наступних випусках нашої програми. А відтак до зустрічі і хай щастить!